17 heb ik gehouden. Kom maar, zeg iets om het moment, ja. Kom maar, die. Rotterdam. Grupa B, zadra, boi za trzecie miejsce i finalne pojedynki. Через 5 хвилин, увага, через 5 хвилин церемонія нагородження, розділ B, Павло. А також розклад змагань на завтра. Завтра починається жертвою шоу. А, да нічого страшного. Все. І потім через 5 хвилин ми надамо остаточну програму на завтра. Готується друге шоу, група І. Куди?